Вона мама. І для своїх дітей, сина та донечки, і для дітей, травмованих війною, і для підлеглих бійців. Тоді, у 2015 році, на сході України в зоні АТО у її підпорядкуванні було 4 десятка бійців. 44 чоловіки в підпорядкуванні, 5 плюс-мінус мої однолітки, а решту пацанята такі, як мої діти, по суті. Жахливі погодні умови, хлопці перемерзали, перемокали, в них не було що поміняти. Я знала в кожного свого підрозділу, що кому потрібно, в кого який розмір берець, носків, трусів, замовляла це все. У нас ще сапер був батя, ну а раз є батя, мусить бути мама. І так вийшло, що тоді я була одна в них, жінка, і дали мені позивний мама. У Збройних силах Оксана Анодіна з 1992 року. Має військове звання прапорщик. Служила у ракетних військах. Після звільнення, розповідає Оксана, поїхала за кордон. Хотіла подивитися, як люди живуть. На війну пішла добровольцем. Без жінок важко. Жінки-медики, жінки-снайпери. Жінки – це та сила, яка дає підтримку, силу для чоловіків, які знають, що вдома чекає дружина, чекають діти, мама. З перших днів служби в АТО увага мами Оксани була прикута й до дітей на лінії розмежування. Жінка зі своїми підлеглими брала під опіку дитячі садочки, школи, інтернати. Оксана Миколаївна й досі згадує, як прийшла до дітей в образі Святого Миколая. Не можна спокійно дивитися на дітей, які переносять постріли, гради, коли вони мені дарували навзаєм такі чобітки, намальовані, і в кожному чобіткові їхня долонька намальована дитяча. Це, звичайно, було дуже зворушливо. Як вони дякували. Це таке, напевно, найкращі такі моменти, коли ти розумієш, що варто того, що ми там робимо, що... Якось так. Від обстрілів російських окупантів Оксані та її побратимам доводилось рятувати не тільки людей, але й тварин. За любов до котів вона отримала ще одне прізвисько – котяча мама. За роки служби з зони бойових дій на мирну територію жінка вивезла 12 котів і віддала їх у добрі руки. Бойова подруга з війни – кішка Бусінка і досі живе зі своєю господинею. Перше моє котеня було, коли ми в Лисичанськ йшли через риночок. І прямо під ноги кинулось малесеньке кошенятко. Я його взяла на руки і питаюся в людей, які там в кіосках сиділи, я кажу, чи є це кошенятко? А всі мені зразу, дівчинка воєнна, воно ваше. Учасниця АТО з позивним «Мама» вважає, що війна для неї не закінчилась. Як волонтерка, Оксана продовжує їздити на Донбас, мріє створити фотовиставку «Дитячі очі війни» і продовжує писати рапорти, аби знову повернутися в зону ООС. Війна продовжується не тільки для мене, а й для таких, як я. Чим зможу, тим допоможу. Допоможу тут, на місці. Допоможу там і не хочу стояти осторонь. І хочу показати, що війна не тільки наша. Війна – це проблема практично всього світу.